19:00 на годиннику на каналі Європейського міста стартує програма «Київ Лайв». Про все найголовніше, що відбувається в країні, будемо говорити вже за мить. Ми починаємо. Четверта за два роки в Україні вибухи на складах із боєприпасами. Наразі уся увага прикута до Калинівки. Вибухи правоохоронці кваліфікують як диверсію. Які ж істинні причини і чому не вдалося попередити цю надзвичайну ситуацію? Що відбувається нині в Калинівці? Найоперативніша інформація наживо від нашого журналіста Вадима Ярошенка та від представників ДСНС. Про це піде мова вже за лічені хвилини, а просто зараз мій колега Олекса Кіпкало з найсвіжішою добіркою інформації. Олексо, тобі слово. Дякую, Владиславе. Ну, власне, і розпочинаємо з подій у Калинівці, де на одному з найбільших складів зброї в Україні вчора ввечері почали вибухати боєкомплекти. Прилеглі території зараз обстежує наша знімальна група. На зв'язку Вадим Ярошенко, він з'явиться на зв'язку трошки пізніше. І є версія, що ж відбулося, власне, у Калинівці. Начальник озброєння ЗСУ генерал-майор Микола Шевцов спростував інформацію про перезавантаженість арсеналу у Калинівці. Також, за його словами, 70% території арсеналу залишається неушкодженою. Загалом на складах у Калинівці зберігалися тисячі тонн боєприпасів, зокрема боєкомплекти для смерчів, ураганів та градів. І зараз цей сюжет готується до випуску. Ми ще йдемо далі. Червоний Хрест проводить збір коштів, продуктів харчування, мийних засобів, протизастудних ліків і теплого одягу для постраждалих від вибухів на військовому складу у Калинівці. Пункти збору гуманітарної допомоги відкрито у Києві у всіх районних відділеннях Червоного Хреста. Далі до війни з Росією на Сході. Від початку доби окупанти вели обстріли зі зброї калібром понад 100 міліметрів. Так, вночі упродовж майже 2 годин бойовики двічі били з танка поблизу Авдіївки, випустили 20 великокаліберних мін та обстріляли з гранатометів. Також під вогнем 120-міліметрового міномета опинились укріплення Силато біля Пісків. На приморському напрямку бойовики били із 82-міліметрового міномета на околицях Талаківки, а з гранатометів поблизу Гнутового. Біля Мар'їнки стріляли з кулемета великого калібру. На Луганському напрямку було тихо. Внаслідок бойових дій втрат серед українських захисників немає. Арсенал зброї правоохоронці вилучили у чоловіка на оболоні. Гранати, патрони різного калібру, ножі та мечі. Холодну зброю чоловік виготовляв сам у власній майстерні. Крім того, правоохоронці заявили, що підозрюваний займався виробництвом наркотиків, марихуани та амфетаміну. Правоохоронці виявили, що коридор до квартири лабораторії був обладнаний камерами, аби спостерігати за тими, хто наближається до помешкання. Самостійно відкрити двері чоловік відмовився, тож довелося залучати працівників ДСНС. Нині киянина забрали у СІЗО. Правоохоронці встановили, що він уже був судимий за злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотиків. В ході обшуку було вилучено граната, кілька тротилових шашок, обладнання для виготовлення холодної зброї, велику кількість холодної зброї. Було вилучено наркотичні засоби, а також було вилучено велика кількість паспортів та інших документів громадян України. Призначено низку судових експертиз, за наслідками яких буде вирішено питання про пред'явлення підозри даній особі, який за наслідками розслідування загрожує до 7 років позбавлення волі. Отже, зараз маємо зв'язок з нашим журналістом Вадимом Ярошенко, який перебуває на території прилеглій до Калинівки, точніше складу зброї у Калинівці. Вітаю тебе, Вадиме. Отже, в мережі з'явились повідомлення, що снаряди вже не вибухають. Чи чуєте ви зараз підриви і чи є нові подробиці подій? Вадима? На жаль, у нас технічні проблеми. Не почуємо ми зараз Вадима.
Йдемо далі. Начальник озброєння Збройних сил України генерал-майор Микола Шевцов спростував інформацію про перезавантаженість арсеналу у Калинівці. Також, за його словами, 70% території арсеналу залишається неушкодженою. Загалом на складах у Калинівці зберігалися тисячі тонн боєприпасів. Зокрема, боєкомплекти для смерчів, ураганів та градів вже готовий. Цей сюжет дивимося. В Калинівці правоохоронці наразі кваліфікують як диверсію. Після з'ясування всіх обставин буде прийнято рішення щодо остаточної правової кваліфікації надзвичайної події, повідомили СТН Службі безпеки України. Підстави для таких висновків є. Про це заявив прес-офіцер Головного управління розвитку та супроводження матеріального забезпечення Збройних сил України Сергій Місюра. Ще з 25 числа в Вінницькій області під видом антитерористичних навчань були проведені обшуки і переслідування диверсійних груп. Так, це діло не однієї людини. І два дні проходили пошуки і ведення цих груп. Основна маса була визначена, їхні цілі, і були затримані. Основна маса, але не всі, тому одна група і змогла доправити на безпілотнику підривний пристрій. Унаслідок надзвичайної ситуації двоє людей травмовано. Уже евакуювали понад 30 тисяч осіб, а це 90% населення навколишніх сіл. Проведено евакуацію Калинівської лікарні, а також і нашого центру медицини катастроф, Калинівського відділення екстреної медичної допомоги, Хмельницької також екстреної медичної допомоги, евакуйовано 180 хворих у місто Вінниця. Зараз надання додаткових 10 мільйонів гривень на медичні вироби і медикаменти для тих пацієнтів, які або постраждали, або були евакуйовані. На ліквідацію наслідків надзвичайної ситуації у Калинівці та допомогу населенню уряд виділив з резервного фонду 100 мільйонів гривень. Нам потрібно чітке розслідування і зрозуміти причину виникнення цієї надзвичайної ситуації. Це арсенал нашого українського війська. І він знищений, я думаю, що не випадково, але треба переконатися в тому, що всі ті, хто мав нести за це відповідальність, вони мають бути притягнені до відповідальності. Я вважаю, що це абсолютно принциповим питанням. Катерина Бенько, Надія Балагурак, Ольга Киселевич, телеканал «Київ». І мені підказують режисери, що вже є на зв'язку наш журналіст Вадим Ярошенко. Отже, Вадиме, ще раз тебе вітаю. Повторю своє питання. Чи лунають зараз вибухи від снарядів, бо з'явились повідомлення, що начебто вони припинились. І чи є нові подробиці подій? Олексе, мої вітання. Нині ми перебуваємо біля тієї самої військової частини А-11-19, де напередодні почали лунати вибухів боєприпасів. На даний момент я можу сказати, що вибухів не чутно, так само, як і димозаймання. Як розповіли нам військові, якщо вибухи лунають, то це поодинокі вибухи, поодинокі ситуації, а не такі, як були напередодні, коли, до прикладу, в хвилину можна було почути 60 вибухів. Також нам розповіли, що евакуювали людей з прилеглих населених пунктів Калинівки та Павлівка. І знову ми втратили зв'язок з нашим журналістом Вадимом Ярошенко, але принципове питання встигли почути, що вибухи зараз припинились. Що ж, наша знімальна група продовжує стежити за подіями навколо складів. І ми йдемо далі. Семеро велосипедистів загинули цьогоріч на дорогах столиці. Основна частина пригод сталася через недотримання правил дорожнього руху автомобілістами, розповідають активісти. Громадськість влаштувала акцію під КМДА. Вимагали штрафувати порушників, які перевищують швидкість, підрізають людей на роверах, а також виїжджають на смугу для руху громадського транспорту. Крім того, активісти попросили впровадити концепцію розвитку велоінфраструктури, яку нещодавно презентували. А біля міської адміністрації учасники акції встановили білий велосипед, який символізує усіх загиблих велосипедистів. За ці 4 роки трапилося 240 випадків наїзду на велосипедистів. Ми розуміємо, що статистика трошки занижена. І в нас загинуло 14 людей. 14 людей, які вже ніколи нікуди не поїдуть, в котрих лишилися родини,
близькі, кохані люди. Ми нарабатуємо вместе з активістами совместне обращення на МВД по поводу того, що як ми можемо обезопасити наші дороги. Є требування, які, в принципі, здраві і актуальні по поводу фото-відеофіксації на нарушенні. У Києві анонсували вихід першого в Україні документального фільму «Невидимий батальйон» про участь жінок у війні на Донбасі. Це історії шістьох героїнь, які були на передовій і бачили усі жахи війни та нульового рубежа. Авторка та директорка проєкту Марія Берлінська розповідає, аби частково передати сутність та атмосферу фільму, підготували три тизери. У кожному з них висвітлюються короткі фрагменти зі стрічки. Самі ж героїні кажуть, це кіно без гри та фальшу. Життя на фронті висвітлене у усіх реаліях. Стрічку відзняли за підтримки українських та американських волонтерських організацій. Прем'єра кінофільму «Невидимий батальйон» відбудеться у першій декаді жовтня. Фільм, власне, весь проект, вони направлені на одне, на те, щоб, по-перше, зробити наших жінок видимими, задокументувати це для історії. По-друге, щоб сектор безпеки і оборони формувався за принципом професіоналізму. Це дуже важливо, особливо під час війни. Так, як це працює в найсильніших арміях світу. Тобто немає якихось совкових обмежень, от, ти не можеш це робити тільки тому, що ти жінка. На війну я попала з перших днів і фактично вийшла з неї тільки от в цьому році. Якщо чесно, я не пам'ятаю навіть, що буде, не можу сказати, що буде в фільмі, бо я цього не пам'ятаю. Вони знімали ті моменти, коли я з ним проходила реабілітацію з психологом, з психіатрами, психотерапевтами. І до інших тем. На Контрактовій площі біля метро після капітального ремонту відкрили оновлену зелену зону. Тепер замість брудних мафів там просторий сквер з новим газоном. Невдовзі комунальники встановлять нове освітлення та відремонтують прилеглі зупинки громадського транспорту. Вартість робіт – більше 3 мільйонів гривень. Також у міській адміністрації пропонують киянам долучитись до обрання назви для оновленого скверу номер 3. Проголосувати чи запропонувати власну ідею можна на сайті КМДА. Було облаштовано 2000 метрів газону, 1500 метрів ФЕМ-доріжок і 900 метрів гранульованого відсіву, як ви бачите, які також гармонійно описуються на цій площі. Також висаджено 35 ясенів і в подальшому ще будуть облаштовані LED-фонарі, які будуть освітлювати доріжки. Ми минулого року 64 парки і сквери відремонтували, от, і цього року ця робота продовжується дуже інтенсивно. Важливо те, що відкриття цього скверу – це перший крок в реалізації проєкту «Київська вітальня», який передбачає оновлення і впорядкування території Контрактової площі, Подолу взагалі. І кілька повідомлень зі світу спорту. Сьогодні футболісти київського «Динамо» вирушили до Белграда. У столиці Сербії підопічні Олександра Хацкевича проведуть матч другого туру групового турніру Ліги Європи проти тамтешнього «Партизана». Нагадаємо, поєдинок відбудеться за порожніх трибун. У складі динамівської делегації 22 гравці. Напередодні матчу динамівці не мають кадрових проблем. Щоправда, нападник білосиніх «Мбокані» залишився у столиці. До остаточної заявки на матч потраплять 18 виконавців. Їхнє завдання здобути другу перемогу і утримати лідерство у групі «Б». Нужно играть от обороны быстро в контратаку, в атаке. Больше фланги должны работать, больше ударов должно быть на поле. Ну и не бояться идти вперед и брать на себя игру. Как бы. И, ну, я думаю, что шансы 60 на 40, я думаю, в нашу пользу. І сьогодні відбулося жеребкування 1/8 фіналу Кубка України. Чинний володар трофею «Шахтар» на цій стадії розіграшу зіграє із «Зорею». У київських «Динамівців» суперник теж міцний горішок – це Олександрія. Ще в одній парі команд назвати переможця заздалегідь непросто – це «Ворскла Олімпік». Цікавим обіцяє бути протистояння у Києві. Лідер першої ліги «Арсенал» прийме команду несподіванку прем'єр-ліги «Верес». Базовий день проведення чвертьфінальних матчів – 25 жовтня. Верес мы знаем давно, мы с ними пересекались и в первой, и во второй лиге. Как бы у нас очень напряженные, скажем, отношения и у нас между командами, между фанатами. Это для нас очень принципиальная будет игра, и лично, скажем, для меня тоже будет принципиальная игра. И я думаю, что ну, победит сильнейший, но хотелось, чтобы это был «Арсенал». І на цю годину в мене все. Підсумок дня підіб'ємо вже о 21-й годині. Ну, а зараз повертаю слово своєму колезі Владиславу Красніцькому.
Олексо, дякую. Київ Лайв. У вас непрості теми. Звісно, дякую. Звісно, завжди приємніше говорити і про спорт, і про баталії спортивні, але доводиться говорити, на жаль, про і трагедії певним чином, і про надзвичайні ситуації. Олексо, дякую тобі за добірку свіжої інформації. Звичайно, більше новин вже о 21-й, а ми продовжуємо. Ну і дійсно, тема нашого сьогоднішнього ефіру – надзвичайна подія в Калинівці, де спалахнула пожежа і почали вибухати боєприпаси. Розпочалося все напередодні, близько 22-ї вечора. Із зони ризику евакуйовано вже понад 30 тисяч людей. Відповідей на численні запитання чекають як і засоби масової інформації, так і українці. Яка істинна причина, які наслідки і хто відповідатиме? Чи належним чином зреагували відповідні спецслужби і як відбувалася сама евакуація? А ще, чи будуть зроблені висновки для убезпечення подібних надзвичайних ситуацій в майбутньому? Відповіді на ці непрості запитання будемо намагатися давати з нашими поважними гостями, з нашими експертами. До нас сьогодні завітали у студію Степан Гавриш, перший заступник секретаря РНБО 2008-2011 роки, народний депутат України 3-го-4-го скликання. Доброго вечора. Доброго вечора. А також Сергій Шабовта, президент Всеукраїнської асоціації операторів ринку безпеки. Мої вітання. Добрий вечір. Також я хочу запропонувати користувачам Facebook стати учасниками нашого опитування на сторінці телеканал «Київ». Заходьте і висловлюйте свої думки, власне, про саму ситуацію. Чи вибухи на складах поблизу Вінниці – це диверсія, чи, власне, приховування недостачі боєприпасів, чи просто випадковість? Залишайте свої коментарі, ваші думки будуть, звичайно, доречними. Так само можете поспілкуватися і телефоном, і поставити запитання нашим поважним гостям. Ми будемо розпочинати, тож телефонуйте, будьте активними, будемо чекати на ваші дзвіночки. Панове, хотілося б для початку почути ваші думки щодо ситуації, що сталося. Звичайно, ось вночі було дуже багато різних коментарів, інколи, можливо, і певним чином емоційних. Утім, зараз можна більш-менш тверезо оцінити, зрозуміти, і хотілося почути, звичайно, вашу фахову оцінку. Прошу, будь ласка. Мені здається, що ми не маємо до цього часу жодної можливості зробити менше-більше якісь трендовий коментар, який дозволив би зрозуміти, що сталося в Калинівці, оскільки жодного факту, який би показував нам про можливу, навіть теоретичну причину вибуху, немає. Думаю, що більшість інформації від нас свідомо приховують, нам не показують перші плани власне цієї катастрофи. Ми не бачимо навіть, як працюють система детонації. Наприклад, можна сказати, перше, про диверсію. Да? Тобто, дійсно, Росії вигідно сьогодні пониження обороноздатності України шляхом знищення запасів боєприпасів, оскільки Україна, втративши Луганський патронний завод, не має жодного сьогодні виробництва, жодної фабрики, яке б могло робити заводи. Всі ці боєприпаси – це боєприпаси радянського часу. Наприклад, в Балаклеї були знищені стратегічні запаси, постріли для танку, 125-мм снаряди, так? Точка У, інші там зенітні системи. Але ми до цього часу не в результаті слідства, хоча диверсія з безпілотником також була озвучена військовим прокурором. Та сама ситуація є і тут. Тут є, правда, два факти, навіть три, які дозволяють сказати, що це не зовсім диверсія, і я не впевнений, що ця причина взагалі може обговорити сьогодні. Вона має, скажімо, політичне тло. Непадково була заявлена очільниками біля президента, і вона підтримується активною Мінобороною для того, щоб не дати заглибитися навіть експертному такому розумінні в цю тему і зрозуміти, що сталося. Хоча причина, можливо, лежить на поверхні. І так, перша причина, розумієте, для того, щоб скинути безпілотника, все це розраховано на, як би сказати, на людей, які не цікавляться, які слухають постійно і довіряють тому, що чують. Щоб скинути з безпілотника, наприклад, фосфорну бомбу, і щоб затонували від цього снаряди, потрібно, побачити спалах цієї фосфорної бомби безпосередньо на складі. По-друге, знаєте, до якої температури треба нагріти ці снаряди великі, да? Там теж видно були артилерійські снаряди, щоб почалася детонація. Я думаю, що бомби навіть на 5 кілограм з безпілотника, цього буде мало. І це потрібен певний час. Все одно це мав би хтось помітити. Мають бути якісь системи спостереження.
Є друга проблема, пов'язана саме з тим, що от я чув по телевізору щойно про те, що от спеціально проводили терористичне навчання, піймали якусь групу, про що ми нічого не знаємо. До цього часу не було жодних повідомлень про затримання якихось диверсантів чи підозрілих навіть осіб. Але дуже цікаві факти інші. Чому не підвищили систему безпеки на цьому складі? Чому не посилили охорону? Чому не ввели війська, національну гвардію, декілька ешелонів, не перевіряли там кожний склад, не посилили повітряне спостереження і подібне інше? Це означає, що не просто проявили в цьому випадку халатність, це злочинна недбалість вищого керівництва, яке це знало. Є третій момент. Цікава заява радника Авакова Антона Геращенка, який переклав всю вину на начальника генерального штабу і навіть на президента країни. І це означає, що людина, яка має досить більше значної інформації, ніж ми з вами, яка має інформацію до противних джерел МВС, вони проводили там навчання, яка присутня на різних там нарадах, є достатньо компетентною з точки зору отримання інформації, а не бачить тут диверсії. Отже, нам треба розуміти, що подібна упереджена заява, вона пов'язана або з тим, щоб приховати власне реальні обставини цієї катастрофи масштабної, яка понизила суттєво обороноздатність країни, бо війна на Сході ведеться не 90% артилерійськими дуелями, ми втрачаємо значно в цьому випадку. Або це, власне, така, знаєте, недбалість, коли Генеральний штаб України перетворений миротворчий корпус, який не займається стратегуванням війни, а обслуговує політичні інтереси політиків і слідує за ними, боїться мати власну точку зору і узгоджує всі питання. Суто політичні дипломатії не займаються реально війною. Зрозуміло. Пане Сергію, стосовно безпекової складової таких стратегічних об'єктів. Ну, дійсно, це не даруйте якісь там виробництво феєрверків чи петард. Це стратегічний об'єкт, де безпека і охорона на найвищому рівні має бути. І ось, зважаючи на слова пана Степана, ну, як могло таке статися? Невже не було розуміння? Тим паче, що прикладів у нас було вдосталь, на жаль. Я хотів би, по-перше, абсолютно вас підтримати, пан Степан. Я розділяю, от завжди, коли слухаю вас, розумію, що от наші точки зору співпадають. Дякую. В багатьох випадках абсолютно. Ви знаєте, я хотів би почати трошки з боку. От, я відповім зараз на ваше питання. Ну, мабуть, ми з вами обидва дивились засідання уряду. Міністра внутрішніх справ немає. Перший заступник присутній. Ну, не знаю, можливо, це було так необхідно, хоча здавалось би, що питання, яке було винесено, воно передбачає таку подію, хоча, мабуть, щось інше вплинуло на цю ситуацію. Плюс ми одразу бачимо от заяву, наприклад, того ж Антона Юрійовича, так, Геращенка, який вже називає там винних. На жаль, ми бачимо, що навіть в такій ситуації домінує бажання якихось політичних заяв і рішень над глуздом і над фаховістю. Це перше. По-друге, я хотів би сказати, що для мене саме страшне, от навіть ми говоримо і будемо говорити про невирішеність багатьох проблем, які пов'язані саме з убезпеченням, от в тому числі і безпосередньо цього арсеналу, а він четвертий вже в черзі. Після Балаклія, ну, здавалось би, треба було так розібрати на деталі всі проблеми і причини, які могли зробити таке можливим, але цього не сталося, бо бачу результат. Але для мене значно страшніше те, наскільки не готова держава до вирішення питань, саме з очевидних питань громадської оборони. Неоповіщені люди, страх, жахіття. Насправді, от нам передають зараз цифри, 30 тисяч людей. Так 20 людей звідти саме тисяч виїхали. Да. Своїм ходом виїхали. Їх не держава більше евакувала. А вони вибирали самі в ужасі, в жахітті. І дякували Богу, що є транспорт свій, є якісь каністри там спальними і так далі. Хіба це рішення проблем? Елементарного оповіщення. Я бачив заяву жінки, яка 800 метрів від тої частини живе. Вона каже, ми 2 години чекали, нас навіть не оповістили, що треба тікати. Угу. Що таке? Даруйте, я просто зараз, буквально секунду, щоб показати, наскільки близько розташовується. Можна спокійно навіть зайти і в мережу інтернет, скористатися відповідними ресурсами. Ви продовжуйте, а зараз наші глядачі зможуть побачити безпосередньо близькість розташування. І звичайно, ось у нас вже на екрані з'явилося. Ну, це і 2 години чекати на евакуацію, ну це, звичайно, нонсенс.
Я хотів би сказати, що і пан Степан значно більше, ніж я, навіть опізнаний от в таких ситуаціях. Я маю на увазі, що нам досталась взагалі ще з радянських часів сама система розташування цих складів. І нічого не змінилось. І ми розуміємо, що і всі слідчі склади, вони так само біля великих населених пунктів. І так само спокійно сприймається питання того, як їх забезпечити самим сучасним технічним обладнанням, організаційними рішеннями, які би могли якось все-таки завадити таким діям. Я хочу сказати, от, що, дивіться, позиція тих, хто дуже високо там в політиці, їм хочеться зразу, значить, політичний лозунг, а прокуратура офіційно зробила заяву генеральну про те, що розглядається чотири версії. Чотири, так. І СБУ. І СБУ. До речі, СБУ назвала саму складну статтю і саму важку насправді, але це не означає, що скидаються інші речі. Сьогодні пролунала інформація про те, скільки багато грошей було вкинуто в минулому і в цьому вже році забезпечення живучості. Живучості саме цього 48-го арсеналу в минулому році, якщо в позаминулому лише 600 тисяч, в минулому році, здається, 2 мільйони, в цьому вже 6 і 11 ще стояли на черзі, їх просто не встигли через тендери провести і так далі. То уявіть собі, така вкачка грошей в саме цей 48-й арсенал, розуміючи, він був другим, після Балаклеї. Більш того, це не є вже секрет, про це всі пишуть, що там саме на цій території зберігається залпові системи ракетної зброї, предназначені для граду, смерчу і так далі. Цих, да, для цих систем. Тут, ну, ми розуміємо, наскільки це важливо в арсеналі України зберегти і як воно зараз є. Ну і тепер до вашого питання безпосередньо. Я хочу сказати, що захист сучасний таких видів військових частин, як арсенали, він має бути глибоко ешелонірований. Він дуже має бути організаційно спланований, прораховані всі загрози, всі підходи, вистроєна оборона сучасна, тому що, от, знаєте, я коли чую, і ви це сказали, знаєте, от нібито сказала квадрокоптер, і це знімає всі питання. От ми без нього, от проти нього ми безсильні. Ну це ж неправда. Сьогодні є абсолютно сучасні системи, які їх на великих відстанях бачать. Снайпери. Ну ми вже не говоримо, це вже, значить, ну є системи, автоматизовані все. Тобто квадрокоптер, він як носій можливий якихось загроз, він на сьогоднішній день абсолютно має системи протидії. Ми про них чомусь не говоримо. І саме головне, я хотів би, ми, мабуть, про це ще будемо говорити. Ми знаємо, що зараз, можливо, вже почалось там засідання, значить, військового кабінету під керівництвом головнокомандуючого пана президента. Мені дуже не хотілося б, щоб навіть сьогоднішнє зібрання, воно не перетворило, знаєте, в такий великий виплеск адреналіду і емоцій. Зняття чиєїсь там голови, як вже вимагають там голову, значить, начальника генерального штабу, від цього не полегшує державі. І проблеми в такий спосіб не вирішаться. Я хотів би дуже мати хоч якусь надію, що буде дуже виважене слідство, не заангажоване, якому вже нібито як задачу поставили. Ви маєте отут знайти тільки диверсію. От дуже ретельно розібратись, а що ж треба було зробити, і що ми можемо зробити. І от, можливо, панове, тільки тоді буде результат. Панове, обов'язково зараз будемо продовжувати. У нас на зв'язку телефоном зараз Олександр Кутовий, начальник прес-служби Головного управління ДСНС України у Вінницькій області. Пане Олександре, доброго вечора. Ви наш... Добрий вечір. Насамперед, одразу хочу подякувати, що знайшли час з нами для спілкування. І хотілося б дізнатися, чи є наразі інформація щодо постраждалих. Адже в різних ЗМІ вона різниця. Було двоє постраждалих, потім одна особа. Хотілося б конкретизувати і почути від вас. Прошу, будь ласка. Так, дійсно, триває ліквідація надзвичайної ситуації на арсеналі. Стосовно постраждалих, їх дві особи, дві жінки, вони з переламами опинилися в медичному закладі. Стан їх здоров'я задовільний. Загиблих, інформації, принаймні, про загиблих людей під час цієї надзвичайної ситуації не надходило. Як щодо вибухів, чи чути їх зараз? Якщо так, наскільки часто? До Вінниці не доходять вже звуки з арсеналу. За повідомленням рятувальників, які працюють на місці надзвичайної ситуації, ці вибухи не є вже такими інтенсивними. Швидше за все, вони не системні. І з кожною годиною інтервали між ними збільшуються.
Які безпосередньо роботи зараз виконують працівники ДСНС? Станом на 17 годину 30 хвилин авіацію ДСНС здійснено 16 скидів води на осередки пожежі. Крім того, на місці пожежі працюють 7 пожежних танків, 2 інженерні машини розгородження. Тобто тривають інтенсивні роботи для того, щоб завершити ліквідацію надзвичайної ситуації. Олександре, дуже дякуємо вам за те, що знайшли час поспілкуватися. Нагадаю, Олександр Кутовий, начальник прес-служби Головного управління ДСНС України Вінницький. Я в зв'язку з повідомленням пана Кутового. Так, прошу. Ну, по інсайдерській інформації, село Павліка, чи не помиляюся, в ньому знищено біля 90 або зруйновано 90% житлового фонду. Наскільки це правда, я не знаю, але коли їхав сюди, мені позвонили люди безпосередні, які вивчають волонтери цю ситуацію, і сказали про це. Друга проблема пов'язана з тим, що мов вже немає би вибухів таких системних. Як це розуміти? Немає системних вибухів. Хіба при детонації боєприпасів бувають системні, несистемні вибухи? Наприклад, в пік навантаження, коли ці вибухи були найбільшої активності, в 2 секунди, було там 2-3 секунди, 6-7 вибухало снарядів. Це досить висока інтенсивність. Це означає, що вони були дуже щільно складені, вони були досить однорідні і сильно розігріті. Да? Тобто ця детонація могла привести до єдиного такого вибуху, але цього не сталося. Як зараз, наприклад, хвилину скільки вибухів, годину скільки вибухів? І це була професійна позиція керівника саме управління по надзвичайних ситуаціях. Ще одна проблема є, яка дуже важлива. На Вінницькому саме цьому складі зберігався меланж. Це ракетне паливо для скадів, для ракет. І звідти він був весь свій час вивезений в Російську Федерацію. Ми взагалі весь меланж вивозили в Російську Федерацію. Остання партія мала бути вивезена в 2014 році, той час, коли Росія почала вже військову агресію проти України. Це близько 2,5 тисяч тонн цього меланжу. І зрозуміло, що так як всі знали, що меланж там зберігається, то виникла певна паніка. Напевно, треба було б публікувати, зробити заяву відповідних замірів повітря і сказати, що хімічних речовин, шкідливих для здоров'я, не виявлено. До цього часу цього не зроблено. Є дуже багато таких проблем, можливо, з десяток, я зараз можу перерахувати, які вимагають оперативної реакції саме тих служб, які відповідають за безпеку і рятування людей. Є ще одна проблема, яку я лише назву, не буду обговорювати, якщо це буде цікаво, ми обговоримо. Це проблема утилізації боєприпасів, яка відбувається в Україні. Справа в тому, що всі ці склади, їх біля 67 складів по Україні, в основному на відкритих площадках, часто посередині населених пунктів, часто прямо біля залізних доріг, де велика інфраструктура існує, навіть є газопроводи. Це склади, які виникли внаслідок евакуації військової техніки, зброї з країн Брачевського договору після того, коли звідти виводив Радянський Союз свої війська. На Україні не були залишені, в Білорусі найбільше. До цього часу цієї стратегії немає. І в цьому контексті... Тобто боєприпаси просто не зберігалися? Да, судячи з Білої книги Міністерства оборони, наприклад, у 2015 році ми утилізували 9 тисяч тонн цих боєприпасів. Нам допомагає трастовий фонд НАТО, який це оплачується, тому що ми платимо тільки 10% приблизно, у нас немає грошей. Але виникає питання, чи є це відповіддю на війну в Україні? Я поставлю просто питання таким чином. Чи не простіше було б збудувати величезний завод, сучасний, з допомогою іноземних інвесторів, з допомогою приватних інвесторів, і використовувати утилізацію для виробництва нових боєприпасів, які потрібні в Україні? Зараз ми купуємо їх у східних партнерів, партнерів Східній Європі, Польщі, Болгарії, Румунії. Але навіть зараз думаю, коли виникла цей конфлікт з ними відносно мовного закону, як де ускладнена дипломатія цих переговорів. І запасів для ведення артилерійської війни, яка буде продовжуватись ще довго, бо тема миротворців, вона є окремою, і я впевнений, що вона надзвичайно складною з точки зору як політично внутрішньої, так і рішення на рівні Радбезу. Оскільки я думаю, що російський варіант переможе, в будь-якому випадку це члени Ради безпеки ООН, і ніхто не зможе подолати не тільки його вето, але й позицію. То для нас дуже важливо зрозуміти, наскільки ми маємо
а потенціал цієї запасу тих же боєприпасів для утримання ситуації на Сході. Угу. Долучається ще до нас телефоном Олександр Скіпальський, генерал-лейтенант, заступник голови СБУ 97-98 роки та 2006-2007 роки, голова Спілки офіцерів України. Пане Олександре, доброго вечора, раді вас вітати. Доброго вечора, вітаю вас, вітаю вашого гостя. Мого доброго знайомого. Ось сьогодні пан Степан і свої версії, свої думки озвучив. Хотілося б, ми так само почули і від пана Сергія його ставлення до цієї ситуації. Ваша оцінка і загалом, ось після цієї вже вкотре у нас такий прецедент. Чи будуть дійсно зроблені висновки? Не лише ми побачимось, ми тут спілкувалися, це має бути не лише якась там гучна відставка і на цьому заморозити цю тему і закрити. Це має бути комплекс дій, комплекс заходів, де виділялися кошти, але не зникали. Прошу, будь ласка. Ну, безумовно, що тільки системний підхід реорганізації, якщо хочете зміни підходу до введення української внутрішньої і зовнішньої політики в умовах війни, і коли вся країна стане на рельси воєнні, коли все буде підпорядковано інтересам перемоги, про в тому числі і військово-промислового комплексу, в тому числі і збереження тих арсеналів, які є, тільки єдиний шлях до успіху. Я не знаю, які ви деталі обговорили, я розглядаю дві версії. Перша, це безумовно проглядається, що це диверсійна діяльність, тому що випадковості може одна бути, дві, а тут вже явно проглядається потяг носій Путіна. Це зухвале, таке цинічне відношення до нашої влади. Він підкреслює тим самим, що хоче, то й робить. Тобто версія номер один, якраз от російський слід. Друга версія, яка має повну підставу, це безлабірність, це ненадійність охорони, відсутність контролю в країні за чим, що відбувається. Але це не зменшує втрати, не зменшує економічні збитки і не зменшує рівень небезпеки для України, яка кульгаючи бореться за нашу свободу. Пане Олександре, дякуємо вам, що знайшли час з нами поспілкуватися. Нагадаю, телефоном Олександр Скіпальський, генерал-лейтенант, заступник голови СБУ 97-98 роки, 2006-2007, голова Спілки офіцерів України. Що ж, ми будемо продовжувати. Пане Сергію, чи погоджуєтеся з такими тезами? І ось на початку фактично нашої розмови, коли ви висловлювали свої припущення, пролунала тут політична складова. І дійсно в такій ситуації пожинати політичні дивіденди, коли ще там чути вибухи, і до кінця так ми не знаємо, і люди не знають в 100% інформації, десь ці частинки інформації проходять. Ну, з політичними дивідендами, напевно, зарано. Ну, я, по-перше, думаю, що точка зору поважна абсолютно людини, і ми так само знаємося особисто пана Скіпальського, воно в значній мірі співпадало з тим, що ми тут казали, до речі. У нас не було розбіжності. Я би хотів визначити ось що. Що навіть коли ми намагаємось переживати такі кризові ситуації, у нас чому вже склався такий, знаєте, дуже потужний, але малопрофесійний механізм реакції на певні події. Ну, це біда, яка, по-перше, вимагає фахових дій багатьох служб. Тут, до речі, вилізла проблема, і в значній мірі вона обсуждалась буквально тиждень тому, я маю на увазі трагедію, яка сталася з дитячим лагерем в Одесі. Питання пожежної, але це не пожежна безпека, це питання техногенної безпеки. Треба ж зрозуміти, що
Арсенал – це неймовірно складне технологічне явище. І всі системи, які обслуговують, вони достатньо застаріли. Сам технологічний парк, який працює от на такі речі, він застарілий. ДСНС організаційно на сьогоднішній день підпорядковано Міністерству внутрішніх справ. Хоча я пам'ятаю, що в 2003 році був абсолютно розумний і конструктивний указ президента тоді Кучми про і певний час у нас існувало міністерство. І це було абсолютно оправдано з точки зору ефективності його дій, фахових людей, які його очолювали. А на сьогоднішній день, ну, знаєте, це виходить так, що рішення і бачення голови ДСНС, вони мають транслюватися лише через міністра Авакова. А насправді, саме цікаве, що організаційно, якщо створюється в надзвичайних ситуаціях штаб громадської оборони, то саме пан Чечоткін має керувати тим, і ще йому має бути міністр Аваков підпорядкований. От навіть такі, знаєте, організаційні прорахунки, вони насправді мають абсолютно однозначно бути вирішені. Для України це надактуальні проблеми. Ну і ще я хотів би сказати ось що, що от ця жага до використання любої біди в Україні як політичної трибуни, з якої тут же можна робити, висказувати свої симпатії або навпаки критикувати, от в нас це стало якось печальною дуже традицією, ну не можна. Треба розумним людям і фахівцям гуртуватись, але навколо проблеми, вирішення її питань, а не тикати пальцями той чи чий. Потрібен час. Коли буде вже виважена позиція слідства, коли буде зрозуміло все ж таки те, про що ви говорите, коли дійсно будуть докази, що це було так чи не так, тоді вже буде час для того, щоб казати, а хто дійсно в цій ієрархії винний, до кого треба приміняти такі. Ну, у нас же нема таких взагалі слів, як відставка там, да, того чи іншого керівника, який навіть там щось взагалі не так робить. Ну, на словах є, а ось на практиці, ні, ну, ні, я згодний з вами. Тому я думаю, що зараз в першу чергу уряду, керівникам Збройних сил, які абсолютно прямо відповідають за от дуже потужні такі упущення в тих чи інших організаційних проблемах, їм треба не падати в паніку, а я думаю, що, на жаль, вони це і будуть робити, як зберегти себе на місцях, а думати все ж таки про те, як нам далі убезпечити. Бо 67, ви сказали, да, складів аналогічних, да, вони менше там, наприклад, по площах, а деякі не набагато менше. Треба думати, що вони несуть собі так само такі потенційні загрози. Панове, секунду, ми ось зв'язалися з військовим сапером, який нині перебуває у Вінницькій області, Ростислав Котенко. Він нам розповів, що для того, щоб спричинити такий масштабний вибух, потрібна була ретельна підготовка, перш за все, проникнення на закриту територію складу, встановлення детонатора на снаряді, а далі вже справа ланцюгової реакції. Пан Степан сьогодні теж про це говорив. Ну і, власне, так само Ростислав ще сказав, що чому це могла бути, що ось, власне, його слова, чому це не могла бути недбалість чи просто виконаний недопалок. Зараз послухаємо його коментар. Це не обов'язково бути професіоналом. Треба бути, ну, іменно сапером. Треба бути просто попасти на територію. Я так думаю, обична маленька 200-грамова тростілова шашка поставлена, ну, потрібно в місці, і електродетонатор або підірвати снаряд один, а другий підірвати другий, третій, і пішла цепна реакція. З безпілотника вибуховує, тобто ту саму тростілову шашку, її скидаються з таймером. Вона падає на цей снаряд і на ньому зривається. Погасити практично нереально. Щоб його загасити, це треба відкрити доступ до повітря. Тому що вода нічого не тушить. В складах, на всіх цих складах, там зберігаються ці боєприпаси. Вокруг складів робляться спеціальні мінералізовані смуги. Що навіть, ну, бичок якийсь кинути там, бумажка чи ще щось, якийсь кем. Ну, воно згоріло собі на землі. І воно не під... Ну, ось так, і коментарі, пояснення дійсно збігаються з вашими словами. Небагато часу залишається. На вашу думку, чи давайте будемо резюмувати, і загалом ваш прогноз і ваші думки, чи будуть зроблені висновки, тому що 69 аналогічно. Мені здається, що у нас вже немає сьогодні сумніву, що група винних, які мають понести відповідальність, незалежно від результатів слідства, вже є. Це вищі посадові особи, які, не дивлячись на попередні підриви арсеналів Балаклеї, Сватово, Маріуполі, не зробили жодних висновків, не забезпечили безпеку, охорону,
оскільки сама найвища технологія збереження подібних снарядів полягає найперше в охороні, тобто обороні цього арсеналу. Друга проблема – треба перестати політизувати цей процес. Він досяг максимальної політичної риски і далі рухатись не можна. Чому? Тому що та ж воєнна прокуратура вже кваліфікувала ці речі як диверсія. Дуже здравий, дуже професійний був коментар речниці СБУ, яка сказала про те, що ми не розглядаємо можливість там нападу з гелікоптера. Є 4 версії, потрібні експертизи. Абсолютно професійний коментар. Я вважаю, саме в цьому напрямку треба рухатися. Але заява прем'єр-міністра досить однозначна з відповідальністю російських бойовиків Москви, Путіна, агресора. Те, що зараз збирається не Рада національної безпеки і оборони, а якийсь воєнний кабінет, який не є інституційним, не передбачений Конституцією, який є політичним клубом біля президента країни, ще раз говорить про те, що ми маємо надзвичайну перевагу політики над реальністю, над об'єктивністю управління стратегією оборони країни, як і в цілому розвитком країни, забезпечення відновлення територіальної цілісності. Прошу, пане Сергію. Я хотів би додати до ваших слів, пане Степан, що я розумію, як і ви, що хотілося б нам чи ні, але, на жаль, такий вже урон, вкотре нанесений авторитету держави, яка не спроможна вирішувати самі такі необхідні... Банально, не банально, да. Але, з іншого боку, я хотів би, щоб оцей мотив, що ми вже там винні в чомусь, щоб він не формував точку зору керівництва тих ланок силових відомств, прокуратури, та і, до речі, і адміністрації, і уряду, щоб це не посипання голови пеплом, там, емоції, там, случайні зняття з посад, а щоб вперше зрозуміли, що нас почнуть поважати, коли побачать, що тут працюють фахові люди, які навіть в такій ситуації здатні і спроможні знайти дійсні конструктивні кроки, знайти, що треба зробити, правильно прорахувати і побачити свою провинність не так загалом, а побачити, що як і не так було зроблено. І от тільки через таку фаховість, послідовність і конструктивізм ми можемо повернути собі повагу як до держави, яка здатна все ж таки робити серйозні речі, навіть от в таких вимушених ситуаціях. Панове, дякую за участь у програмі, за ваш час, за ваш досвід і за ваші думки. Спасибі. Я глядачам хочу нагадати, що гостями студії були Степан Гавриш, перший заступник секретаря РНБО 2008-2011 роки, народний депутат України 3-4 скликання, а також Сергій Шабовта, президент Всеукраїнської асоціації операторів ринку безпеки. Ну а зараз пропоную зробити невеличку і перерву, і трішки, звичайно, відволіктися від нашої основної теми. Звичайно, вона номер один, але не забуваємо про те, що відбувається у столиці. Короткий огляд, оперативно, швидко. Просто зараз. Жодних вибухів у Києві не було. У столичній поліції кажуть, протягом ночі отримали 4 звернення від людей, які чули звуки, схожі на вибухи. На кожну адресу виїжджали з перевіркою, однак інформація не підтвердилася. У Міноборони запевняють, що у Києві неможливо почути відлуння Калинівки, де вибухнув склад із боєприпасами. 300 кілометрів – занадто далеко. Додам, що раніше Вишгородська райдержадміністрація повідомляла, що з 25 вересня по 25 жовтня у Вишгороді триватимуть військові навчання. Тож, ймовірно, у Києві було чути звуки планових стрільб на полігоні Нацгвардії. Велосипедисти Києва сьогодні під стінами КМДА вимагали від столичної влади створити безпечні умови для найменш захищених учасників руху. Під час акції «Досить нас вбивати» любителі двоколісних встановили на Хрещатику 36 білий велосипед – всесвітній символ пам'яті про загиблих велосипедистів на дорозі. Учасники заходу наголосили, що вони чекають на ухвалення і реалізацію велоконцепції Києва, а відтак створення велодоріжок, окремих смуг та переїздів. «Київводоканал» запровадив сучасні способи передачі показань лічильників. Тепер це можна зробити, скориставшись месенджерами Viber або Telegram-ботом. Передати показання можна у будь-який час із 10-го числа і до кінця кожного місяця. На станції метро «Хрещатик» головний вихід розпочався плановий капітальний ремонт ескалатора. Він триватиме до 12 грудня поточного року та не позначиться на режимі роботи станції. Яким чином відбувається ліквідація надзвичайної ситуації, що виникла в Калинівці Вінницької області?
Чи стане ця подія поштовхом до посилення охорони стратегічних об'єктів та проведення навчань з цивільної оборони? Ну і, звісно, не оминемо своєю увагою і теми столичні. Про все найголовніше за день життя Києва дізнаєтеся в нашому новинному дайджесті наприкінці другого блоку програми. Тож залишайтеся з нами, за лічені хвилини ми будемо продовжувати. Тема незмінна, але, як завжди, у нашій студії фахові та поважні гості. Дочекайтеся. Лічені хвилини, ми знову з вами.